Загалом 45 випускників художньої школи імені Миколи Івасюка презентували на виставці більше 300 екзамінаційних робіт, серед яких присутні твори академічного живопису, натюрморти та композиції. Розвиток образотворчого мистецтва зараз набув надзвичайно широкого такого профілю, я не знаю, розмаху, тому що він іде в різних напрямках. Зараз дуже поширений дизайн, комп'ютерний дизайн, ландшафтний дизайн, архітектури, інтер'єру і так далі. Ну і звичайно, що дехто із невелика кількість дітей, навіть із наших випускників, стануть живописцями або графіками. Олеся почала малювати ще у дитинстві. Навчається в художній школі з 11 років і зараз закінчує як відмінник. Малюю я ще з малку. Десь в художню школу пішла після 5 класу. Планую майбутнє пов'язати з художнім мистецтвом. Еліс у своїй екзамінаційній роботі хотіла продемонструвати морально-етичні проблеми суспільства. Це взагалі остання робота, яку я закінчувала, і, можливо, вона символізувала щось на кшталт того, що людина одягає маску, щоб сподобатися цьому світові, але рано чи пізно вона зніме її. І все людство взагалі в масках. Микола Швець, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».